Вітаю, друзі! З вами програма «Майдан ТБ». В цій студії ми обговорюємо найактуальніші проблеми, які стосуються нашої країни. До нас у гості сьогодні завітав голова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снігирєв. Пане Дмитре, я вас вітаю. Отже, сьогодні вночі до Києва прилітав Борис Гризлов, прилітав на декілька годин і знову ж таки полетів до Москви. Для нього спеціально відкрили повітряний коридор, хоча повітряних сполучень між Україною та Росією немає. І прилетів він за особистим проханням Петра Порошенка, як уповноважений Путіна. Чого ви очікували від цієї зустрічі? І як, на нашу думку, от це сигнал про що, це така зустріч? Ну, ви знаєте, по великому рахунку казати про те, що прилетів посланець Москви, який буде диктувати умови, ні. Наразі Москва, навпаки, зацікавлена в тому, щоб Київ, навернути Київ на шлях мирних перемовин, але з моментом, ну, скажімо так, певних вимог Москви. Про що йдеться? Барель нафти зараз $31, тому, вибачте, Москві вже не до якихось імперських амбіцій, тут аби зберігти імперію хоча б в тих кордонах, які є. Бо наразі основним продуктом, яким фактично Росія і може конкурувати на світовому ринку, це є якраз нафта і відповідна газ. І коли основна стаття бюджету знаходиться під дуже великим питанням, то і саме наповнення бюджету доволі проблематично. Плюс проблеми на сході України, які мають вже характер затяжної війни, які бюджет Росії не в змозі переварити. Тому от коли кажуть, знов-таки, знаєте, настрої, що прилетів Гризлов, який буде диктувати умови Києву, це знову зрада. Ні, шановні, це не зрада, це навпаки показник того, що Москва готова пристати на вимоги наших західних країн щодо мирного врегулювання конфлікту. Інше питання, наскільки Київ буде готовий диктувати власні умови Москві. Наскільки знову буде вистачить політичної волі Петру Порошенко як очільнику держави, відповідно, дати своє бачення ситуації на сході України. Ну, більше того, ну, скажімо, і та ситуація, яка всередині Росії, дозволяє Україні виступати саме зі власним баченням ситуації. Про що йдеться? Окрім, скажімо, падіння ціни на нафту, перед Росією стоїть ще питання імпортозаміщення українських частин та комплектуючих до російського ВПК. Погодьтеся, коли ця проблема постала в 2014 році, Путін вийшов і бравурно заявив про те, що проблеми як такої не існує. А в 2015 році йому прозвітували, що зі 120 зразків, які б мали за планом пройти імпортозаміщення саме з української сторони, я маю на увазі, було проведено імпортне заміщення лише 7 зразків. Отут Москві вже варто було над чим подумати. І це, безперечно, козир, знов-таки, в руках Києва, який би мав би використовувати очільник держави в грі, знов-таки, на власному полі. І ще один показник – те, що все ж таки прилетів Київ, а не прилетів Мінськ і, як то знаєте, з корабля на бал і почав диктувати свої умови. Це свідчення, знов-таки, про те, що в Мінську перед засіданням політичної групи, значить, відпрацьовувалися певні механізми і певні, скажімо, домовленості. Наскільки позиції, сильні позиції України в цьому питанні? Ви знаєте, ну якщо ми вийшли знов-таки на формат Мінська-3, то це свідчить про те, що Україна наразі втримує ситуацію під контролем. Ну, таки не варто впадати в крайню паніку і казати про те, що це зрада національних інтересів. Наразі кожна година, кожен день грає на користь України. І навпаки, як свідчить практика, і от ми це бачимо наочно, вона грає проти Росії. І в плані економічних санкцій, і відповідно в плані, скажімо, виходу з конфлікту на сході України. Бо ті заяви, скажімо, і очільників ЛНР і ДНР, які знов-таки стикнулися з проблемою, що з одного боку Москва, заявляючи про можливість інтеграції цих самопроголошених республік, не робить певних кроків для цієї інтеграції. Скажімо, той козир, який використовувався псевдореспубліками, а це так самий фактор визнання внутрішніх документів, йдеться про паспорт так званий громадянина самопроголошеної ЛНР, який хотіли використовувати росіяни, відповідно, самопроголошений очільник ЛНР в перемовинах на Мінську, він не спрацював.
По-перше, цей документ не має жодної юридичної сили, а по-друге, це не більше, ніж фактор, знов-таки, тиску на уряд України з метою примусити грати за правилами Москви. Ну, добре, ну, зараз ви визнали той паспорт. Що це значить? Зараз той потік біженців, вимушених переселенців, яких ви з Росії випихуєте, а ці факти вже не поодинокі, ба більше того, настрої всередині Росії свідчить про те, що росіяни не готові бачити півмільйона українських вимушених переселенців на своїй території, ба більше того, вони не готові годувати і інших 5 мільйонів, які залишилися на тій території. Будь ласка, визнавайте, ви отримаєте зараз 5 мільйонів людей, які ви змушені будете годувати. І тут ми маємо чітко зрозуміти, шановні, на шантаж ми відповімо шантажу. Визнали паспорти, вибачте, не отримали пенсії. Якщо паспорт визнає Росія, хай Росія платить, забезпечує пенсії і соціальні нарахування. Питань нема, хлопці. Ми знімаємо тягар з власної економіки в 2 мільярди гривень щомісяця. Будь ласка, перекладаємо на ваші могутні плечі, які, але які останнім часом чомусь дивним чином похилилися, правильно? Ну, але їм такий варіант не подобається. Абсолютно. Звичайно, не подобається. І тут треба лоювати. Ви знаєте, ота крилата фраза Леоніда Макаровича «пройти між крапель», от вона зараз наочно має продемонструвати характер української політики. З одного боку, ми маємо враховувати той момент, що Німеччина і інші західні партнери дають нам сигнали до мирного врегулювання, себто з позиції Москви, давайте казати відверто, бо вони вже втомилися від військового протистояння на Сході, у них своїх проблем з вимушеними тими мігрантами і там економічним занепадом досить, щоб опікуватися ще Україну. З іншого боку, ми маємо враховувати те, що Москва нам намагається просунути ідею автономії Донбасу в складі України. І, відповідно, ми маємо з урахуванням всіх цих факторів далі будувати свій зовнішній вектор. Але України, української влади має бути жорстка, своє жорстке бачення плану виходу з цієї кризової ситуації. Дуже. Так, адже, ну, приїхав Гризлов зі своїм якимось планом. А ось чи у України, і у Петра Порошенка, чи є цей план, чи є це бачення виходу? І чого Україна взагалі буде вимагати від партнерів, знаєте, по переговорам? Пане Олексію, як свідчить практика, ви знаєте, найкращим показником наявності чіткого плану є поведінка очільників обласних адміністрацій цих прикордонних районів. Я маю на увазі Луганська і Донецька. Але як показує, ну, розвиток подій, тобто поведінка відповідно пана Тука і пана Жебрівського в цьому плані, а саме призначення кадрів, відповідно, взаємовідносини з окупованими територіями, питання розвитку регіонів, питання розбудови інфраструктури, вони наразі висять в повітрі. Тобто немає чіткого плану розвитку. Якщо плану розвитку немає на місцях, відповідно, не працює владна вертикаль. Погодьтеся, що як би там не було, план, генеральний план розвитку держави, це не є план розвитку окремої взятої області. Тобто, якщо немає розуміння, бачення перспектив розвитку оцих регіонів, тобто території, які контролюються українськими військами, я маю на увазі частину Луганської і Донецької області, це свідчення того, що Петро Порошенко досі не визначився ситуацією. Або ми йдемо на момент політичного примирення, а це питання амністії, це питання недоторканості певних персоналій і фактичне входження в український політикум. І, відповідно, не визначився самим питанням фінансування цих територій. Або Україна бере на себе тягар відновлення соціальної інфраструктури, зруйнованої вщент фактично, або це перекладає на плечі знов-таки країни-окупанта чи наших західних партнерів. Цього бачення немає. Є якийсь хаотичний броунівський рух, який свідчить про те, що зовнішня і внутрішня політика – це суто фактор якихось особистих уподобань президента, відповідно, настрою. А це дуже, ну, скажімо, негативний фактор. Держава не може розвиватися в залежності від настрою однієї людини. Це механізм, який має розуміти правила поведінки, які мають бути встановлені для всіх, безумовно, ну, членів цього організму.
От Мінськ-3, який ви вже спрогнозували, чим, як на вашу думку, він буде відрізнятися від Мінська-2 і Мінська-1? Чому він може бути більш ефективний? Чи він не буде більш ефективним? Ну, ви знаєте, за Мінськом-3 буде Мінськ-4. Ми вже з вами в цій студії казали, що вони абсолютно кардинально нічим не будуть відрізнятися. Тобто, якщо ми вже говоримо, то ми отримали довготриваючий конфлікт. І, відповідно, оті мирні перемовини в форматі чи то Мінську, чи то Брюссельському, чи Паризькому, чи Берлінському форматі, вони можуть тривати роками. Приклад Придністров'я, приклад Абхазії, приклад Південної Осетії, він наочний. Тобто ми маємо заморожені конфлікти, ми маємо певну окуповану територію, Росія далі не йде. Хоча мала повну можливість окупувати повністю там і територію Грузії, і територію Молдови. І відповідно маємо заморожений конфлікт з урахуванням і російської військової, і політичної присутності в цих регіонах. І маємо безкінечні переговори, які фактично педалює сама Росія, бо їм вигідно існування цих сірих зон. По-перше, це зона нестабільності, а по-друге, по великому рахунку Росія демонструє і в особі Путіна, і всього кабінету міністрів, що політика – це є продовження бізнесу. Тобто оті сірі зони, вони вигідні з моменту заробляння грубих чорних грошей. Йдеться і про контрабандні потоки, йдеться і про сіре виробництво отих контрабандних лікерогорілчаних, тютюнових виробів, там, ліків, які, до речі, йдуть під марками світових брендів. Тобто Європа, знов-таки, опиниться перед фактором того, що є певна індустрія і є певний промисловий комплекс, який буде працювати фактично в сірій невизнаній зоні, але продавати той продукт під марками світових брендів. Оце нам варто очікувати. Тобто не треба знов-таки, знаєте, очікувати від Мінська-3 якихось чітких планів мирного регулювання, чи то виходу на перемовний процес, чи там проведення виборів. Знов-таки, незважаючи на заяви пана Порошенка про те, що Україна вимагає від Росії конкретної прив'язки до дат, тобто проведення виборів, повний обмін військовополоненими, передачу контролю над кордонами, цього не буде. Буде знов затягування, просто конфлікту. Ну от, а на Росії, от той тиск, який чиниться на Росію зі сторони Європи, зі сторони України, тобто він на Росію взагалі ніяк не впливає, що вони, по суті, свою риторику не змінили за два роки? Ну, знаєте, як не впливає. Як факт, показав факт, все ж таки впливає. Падіння ціни на нафту змінило все ж таки риторики і войничі плани Путіна. Якби ми там не казали, що це мінімальний тиск на Росію, йдеться про те, що росіяни як пересічення, тобто ну, найбільш прошарок населення, на собі вони не відчули. Але відчув на собі команда Путіна, яка є власником фактично всіх тих і природних монополій, і тих монополій штучних, які були створені на теренах Росії. Тобто люди є власниками певного капіталу. От вони на собі відчули оті економічні санкції, які торкнулися безпосередньо їх. А вибачте, коли торкається власної кишені кармани чи держави, відповідна риторика його змінюється докорінно. І от при лідері злову він, до речі, це і продемонстрував. З одного боку, Росія дає сигнал, що вона готова, причому сигнал це дається західним партнерам, до перемовин. З іншого боку, саме поява Гризлова як важковика людини, тобто представника силового блоку, дає зрозуміти Україні, що все ж таки Росія буде вимагати от саме автономного статусу Донбасу. Тобто, знов таки, характер терезів. З одного боку, Росія хоче уникнути санкцій, бо, погодьтеся, продовження санкцій, воно фактично до травня місяця. Після травня місяця країни Заходу будуть знов таки приймати рішення про характер продовження чи характер непродовження. Оцей сигнал для української влади. І українська влада це прекрасно розуміє, я ще раз підкреслю, саме цим обумовлені заяви Порошенка, що він хоче прив'язати Росію до конкретних дат. А Росія цього не хоче.
Якщо говорити по питанню військовополонених, тобто там, чому Росія не погоджується на якісь конкретні дати по питанню військовополонених? Тому що вона взагалі їх не планує звільнювати? А це знову таки характер політичних торгів. Це момент психологічного інформаційного тиску на Україну, зайвий раз продемонструвати, що Україна нехтує своїми захисниками. Угу. Ота ситуація, яка відбулася напередодні Нового року, коли Плотницький вийшов заяву і сказав про те, що він готовий віддати всіх військовополонених, але потім того ж дня, тобто, пішла заява, що Україна не готова була фактично до обміну. Тут треба враховувати той факт, що знов-таки це не заява Плотницького, це заява росіян. Був слушно вибраний і факт самої заяви, себто свята. Фактично люди, які приймають рішення, не налаштовані на якісь дипломатичні і політичні дебати, і там, тим більше, там, ну, скажімо, якісь перемовини. А другий момент – показати, що типу, є характер доброї волі з боку самопроголошених республік. Інше питання, що коли фактично питаннями обміну військовополонених займається людина Путіна, це його кум пан Медведчук, то казати про те, що заява Плотницького має якусь вагу, ну це як мінімум не поважати Медведчука, правильно? Бо будь-яке питання узгодження, навіть обміну один на один, там трьох полонених, все це йде через Медведчука. Знову, для чого? Підняти статусність Росії. Всі прекрасно розуміють, хто є такий Медведчук. І відповідно Росія показує, що без домовленості з нею, як з третьою стороною конфлікту, жодне навіть мінімальне питання в цьому конфлікті не вирішується. І знов-таки, от, незважаючи на заяву української сторони про те, що ми готові до обміну всіх на всіх, Росія буде уникати цього. Це, я ще раз підкреслю, інструмент дипломатичної, ідеологічної, психологічної війни з Україною. І ми мусимо бути до цього готові. А от військовополонених, які знаходяться на території Росії, про яку кількість людей йдеться? Ви знаєте, пане Олексію, тут взагалі, ну, питання складне. Якщо називають 700 чоловік, які зникли безвісті, то врахуйте, що вони не зникли безвісті, а ці люди знаходяться фактично в полоні. Це ми так відходимо, спробуємо мінімізувати, скажімо так, кількість полонених. Якщо ви подивитеся, навіть заяви Тандіта і Геращенко, вони не завжди співпадають навіть по тій кількості. Тандіт заявляє про 140, Геращенко 132, тобто коливання є, от уявіть собі, тобто, а тут ще 700. Тобто цифр у них немає? Немає, абсолютно точно. Ми можемо казати про те, що ну, там сотня, добра сотня військовополонених, саме українських військових, знаходиться на території Російської Федерації. А от якщо говорити про найбільш таких публічно відомих, такі про Савченка, Коченка, Сінцов, постійно чуємо про них інформацію, там адвокати там як зробили заяву, на неї відповіли, результати немає і так далі. Взагалі до чого йде ось ця ситуація з Савченко? Вона там її не випускається, але в принципі там інтерв'ю дати дозволяє, там публічно виступити, там голодування, не голодування. Знаєте, ну, на жаль, як це, ну, можемо констатувати, що пані Надія стала інструментом політичних торгів і політичних ігор обох сторін. З одного боку, ви знаєте, ми отримали вояка солдата Джейн в жіночому обличчі, який є особленням мужності, звитяги українського воїна. Бо погодьтеся, коли дивишся на людей з українського політикуму, які падають там, як тільки ну, потрапили в місця позбавлені волі, у них відразу зі здоров'ям виникає проблема. Там можна Оскара давати за епізодичну роль. Але пані Надія завжди з усмішкою, мені це приємно. Це, до речі, стосується і так званих політв'язнів, які там, ну, ви подивіться, світлини. Люди фактично зламані психологічно, але пані Надія демонструє залізну волю, тут треба віддати їй належне. Але з іншого боку, пані Надія іноді робить такі заяви, які використовує Росія, себто показати ну, сам характер українського вояка. Тобто, ну, на жаль, я ж знову таки хотів би сказати, доля однієї людини стала розмінною монетою в політичних торгах двох держав, маю на увазі і України, і Росії. І от до чого це може призвести? Тобто, ну, використовує
і Україна, і Росія, тобто і тим вигідно, щоб вона залишалася ви там, знаєте, де зараз. Так, по великому рахунку ми використовуємо фактор присутності полонених ГРУшників, щоб показати момент присутності Росії як третьої сторони, вже не третьої, а безпосередньої сторони конфлікту. А відповідно, Росія використовує момент присутності Надії Савченко, щоб звинуватити Україну в так званих військових злочинах. Хоча жоден епізод не доведений. От тому і весь жоден момент, це мається на увазі, які є моментами звинувачення пані Надії. Йдеться про вбивство російських телеоператорів, про там етногеноцид, начебто російськомовного населення. Тобто там низка звинувачень, які висуваються пані Надії. Інше питання, чому українська сторона затягується. Ну, я знов-таки, вчора ми казали, що пані Надію можна було обміняти ще, скажімо, в 2014 році на момент її затримання, а не затягувати до моменту її публічності. Відповідно, тоді, ну, і ціна її звільнення, і сам момент її звільнення, це дуже став проблематичним, на жаль. По питанню, в принципі, Савченко зрозуміло, але ну чому от української позиції такої жорсткої, знову ж таки, немає? У 2014 році зверталися там до Європи, ось у нас наші політв'язні в Росії, допоможіть там тут сюди. А зараз вже ну немає про це розмови. Ну, це Європа вже питання, нічого про це не говорить. Те, що навіть Європа, це питання до МЗС українського, до пана Клімкіна. Чому ми не демонструємо те, що країна в змозі захистити своїх героїв? Тих людей, які наразі перебувають в місцях позбавлення волі на території іншої держави. Вибачте, ми мали б дати адекватні кроки по відношенню, там, скажімо, і до російських дипломатів, і до російських представництв на території Росії, і до, скажімо, до тих самих, ну, скажімо, російських культурних центрів, які фактично є філією ФСБ, але діють на території. Тобто, ну, скажімо, поле діяльності для обміну, для відплатних кроків, скажімо, з боку української правоохоронної системи, з боку українського МЗС, дуже багато. На жаль, ми знов-таки бачимо те, що ми починали. Відсутність генеральної лінії, відсутність плану поведінки. Коли немає розуміння того, що відбувається в державі, відповідно, виконавці демонструють так само відсутність політичної волі. Це залежить від прийняття політичного рішення. На жаль, ну ми, знаєте, в роки війни не можна бути дипломатом. Пан Порошенко, він дипломат. А пан Клімкін? Ну, пан Клімкін, пан Клімкін. Ну, от про його, про які досягнення взагалі його можна говорити за останні там півтора-два роки? Він є людиною Порошенка. Це основне досягнення. На жаль, український політикум – це суто виключно люди, яким довіряють чи то не довіряють. І, відповідно, з моментом цього відбудовується український політикум і вся управлінська гілка влади. Є люди, яким довіряє президент, і, відповідно, не зважаючи там на професійні якості, чи то навпаки їх відсутність, людей призначають на керівні посади. Просто міністр закордонних справ в такій ситуації, в якій знаходиться зараз Україна, це дуже серйозна фігура. Дуже ключова. Так. І якщо не можна про ніякі досягнення говорити, ну, тоді виникає питання, що ця людина робить на своїй позиції. Ну, тут багато до кого виникає питання, в тому числі і до правоохоронної системи, до системи спеціальних служб і, відповідно, Міністерства оборони України. Бо реальних досягнень немає ні в жодної служби. Ми зараз можемо казати про те, що себто, ну, з того, чого почали. Немає єдиного системи, немає перспективи розвитку і бачення. Навіть ті спеціальні служби, які мали демонструвати момент захисту територіальної цілісності, хоча б момент превентивних дій по не, скажімо, не дати можливість розвинення сепаратистських ідей на території України, як ми бачимо, всі затримання в більшості свої, це або несуть собі момент, скажімо, медійний,
Або затримання не стосується головних осіб, діючих саме на території самопроголошених республік, відповідно, на території України. Йдеться про те, що про так звану п'яту колону, яка фактично тут лобіює інтереси самопроголошених республік. Це йдеться і про пана Єфремова, і про пані Королєвську, і про пані Лукаш, тобто, і про Деркача. Тут можна називати прізвищ багато, але жодна ця людина не притягнута до реальної кримінальної відповідальності. Хіба більше того, якщо хоча б ми говоримо про кримінальну відповідальність, що не можна притягнути, хоча б зруйнуйте бізнесові інтереси, бізнесові імперії цих людей, які фактично живляться за рахунок цієї війни і фактично підтримують цю війну в моменті тиску, знов таки, на український уряд з метою лобіювання власних інтересів, бізнесових. Ми навіть не можемо цього зробити, маючи цю повноту влади. Я маю на увазі і фіскальні органи, і спеціальні структури. На жаль, ми демонструємо повну неспроможність до рішучих дій. Погодьтеся, ну мені дуже важко уявити, щоб на території держави Ізраїль діяли фінансові установи палестинські, чи то, скажімо, інших держав, чи іранські, які би вели свою фінансову, успішну, причому, фінансову діяльність за рахунок, знов таки, ізраїльського бюджету, при цьому лобіюючи інтереси країн, ну, фактично виступаючих як країнами-агресорами проти держави Ізраїль. Цього не можна навіть уявити в страшному сні. Зате ми можемо це уявити, не те, що уявити, ми можемо побачити, вийти з вами ось буквально пройтись хрещатиками, побачити багатьох цих персонажів, які доволі комфортно себе почувають в центрі столиці. Пан Дмитре, дякую за участь в програмі, дякую за ваш коментар. Я нагадаю, що у нас у студії був голова громадської ініціативи «Право справа» Дмитро Снігирьов. Після невеличкої паузи дивіться продовження «Майдан ТБ», дочекайтеся.